Українська трубна галузь відновлюється повільно. За словами експертів, цьогорічні обсяги виробництва продукції на 35% менші від рівня 2008-го. За 11 місяців на ринок випустили майже 1,5 мільйона тонн продукції. Замовники, а це нафтопереробні підприємства, призупинили свої проекти. Російські, а також там казахські, узбекські компанії не розпочнуть нові проекти або не будуть виділяти коштів для модернізації своїх потужностей, ми не побачимо покращення. До кінця року виробники планують наростити обсяги виробництва до 1,6 мільйона тонн. Кажуть, узимку завжди темпи падають. Є надія на те, що в ближайші місяці, в ближайше полугоддя спрос на трубну продукцію улучшиться і, відповідно, показателі фінансово-економічні підприємства і трубної отраслі теж улучшаться. А ось наступного року трубники обсяги виробництва примножать іще на 15%. За попередніми прогнозами, продукції випустять трохи більше 1,8 мільйона тонн.